Запоріжець Денис Астаф'єв восени минулого року поховав дідуся. Чоловік згадує, дідусь інфікувався COVID-19, після чого був ушпиталений і через декілька тижнів помер у лікарні від ускладнень, викликаних коронавірусом. Йому було 86 і звісно, що людина вже у такому віці, звісно, мала хронічні хвороби і щорічно якісь і з легенями там були проблеми. Ну і власне оце і стало причиною. Це, ну як сказали лікарі, наслідки ковіду. І коли він помер, сказали, що не можна, щоб на кладовище, щоб приїжджали там велика кількість родичів, але в принципі, ну, близькі були. Священника пустили. От ховали у труні закритій, і як сказали, що у пакеті ховали в принципі на звичайному кладовищі, нічого не було, ніяких там окремого якогось місця, такого не було. За словами сімейної лікарки Катерини Сапсай, алгоритм дії родичів померлого від ускладнень, викликаних COVID-19, залежить від того, де саме людина помирає – вдома чи в лікарні. Але, наголошує жінка, всі без винятку тіла направляють на судову медичну експертизу. Померлий одразу проходить обробку поточну, тобто померлого обробляють хлоровмісними препаратами, потім ізолюють в чохол і викликають уже судово-медичних експертів, відвозять до моргу і проводять заключну дезінфекцію. Всі абсолютно пацієнти, тому що помирають не від ковідної інфекції, а від її наслідків. А наслідки – це пневмонія з дихальною недостатністю. Померла людина, яка помирає від ковідної інфекції, лишається заразною весь час, тому що у неї є біологічні рідини, які містять вірусну інфекцію. Як пояснює заступник начальника з експертної роботи обласного бюро судово-медичної експертизи Павло Курилов, тіло померлого перебуває в морзі близько доби, поки з лабораторного центру надійде підтвердження, від чого саме померла особа. Основні принципи – це уникнення контакту з тілом. Взагалі вважається, що як істочник інфікування померлий досить низький ризик має. І основний ризик – це безпосередній контакт або з тілом, або з предметами, які були задруднені там цим хворим. Після дослідження тіла такі обробляються обов'язково дезасобами, це по правилам. Також передбачено використання спеціальних мішків герметичних. Тіло обов'язково має бути в спеціалізованому мішку. Інструкція передбачає перебування тіла в такому мішку і в закритій труні. Але за бажанням родичів може бути здійснена видача тіла і так одягненим, але обов'язково людей попереджають щодо правил поводження. За словами юрисконсульта спеціалізованого комунального підприємства «Запорізька ритуальна служба» Олександра Кочетова, згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України, кількість осіб на церемонії прощання з померлим від ускладнень COVID-19 обмежена, але ховають тіла померлих на загальних кладовищах. Також померлого за бажанням рідних можуть відвозити і на кремацію в Київ, Одесу чи Харків. Така інформація нам надходить з моргів. Тому з моргів та лікарень. Тому ми без участі осіб вже знаємо, що особа померла від коронавірусної хвороби. Ми проводимо таке поховання у закритих трунах із дотриманням усіх карантинних обмежень. Тобто при такому похованні присутні не більше 10 осіб, вони мають дотримуватись дистанції. Ведеться перепис цих осіб, які присутні в таких похованнях, тому що вони знаходяться в групі ризику. Як зазначає запорізький юрист Сергій Панцаков, осіб, які були на церемонії прощання, мають фіксувати. Також рекомендовано органам місцевого самоврядування проводити облік людей, які були присутні під час процедури прощання з померлим, відповідно відсліджувати їх прізвища, ім'я, по батькові, адреси, телефони контактні. Це зумовлено тим, що необхідно моніторити стан їхнього здоров'я, оскільки існує ризик зараження коронавірусною хворобою від померлого.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.